Ну, на Львівщині затримали мисливців за брухтом. Там група з 25 людей розкрадала цілі промислові підприємства. Діяли зловмисники за відпрацьованою схемою. На території заводів спочатку проникали 10 людей, які мали нейтралізувати охоронців. Після чого вже на вантажівках та кранах зі спеціальним обладнанням виїжджала решта підділків. Болгарками вони розрізали трубопроводи та обладнання, потім завантажували в автомобілі і здавали на брухт. Востаннє намагалися нажитися на хімічному підприємстві. Однак їх на гарячому затримала міліція. Зазначених осіб було затримано на гарячому на території одного із хімічних підприємств Львівської області під час вже здійснення незаконної порізки на металобрухт устаткування вартістю більше як 800 тисяч гривень. Двоє фігурантів угруповання та один керівник підприємства наразі перебувають під вартою. Суд обрав їм запобіжний захід, заставу в сумі 365 тисяч гривень. У разі несплати зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення.